У Євросоюзі вакцинація триває вже місяць. Люди отримують щеплення препаратами двох виробників – Pfizer та Moderna. А невдовзі додасться ще одна сироватка від AstraZeneca. Вона нарешті отримала всі необхідні дозволи. Утім, наявність сертифікату і підписаний контракт, як виявилося, ще не означають стабільного постачання. Про битву за вакцини Олена Абрамович. Ось уже тиждень поспіль в Брюсселі міркують, як змусити оксфордського виробника AstraZeneca терміново доправити у ЄС ту кількість вакцин, яку було окреслено у контракті. Перші кілька днів суперечки точились навколо того, що ж саме кожен підписант обіцяє у договорі. Зробіть контракт у відкритому доступі. Обидві сторони підписали той самий документ. І тоді кожен зможе зробити висновки. У компанії AstraZeneca наполягали, що у контракті йдеться про максимальні зусилля, без жодних зобов'язань. А оскільки Британія підписала договір про постачання вакцин на кілька місяців раніше за ЄС, то й отримує сироватку першою. Брюссель такі аргументи не задовольнили. Ми відкидаємо логіку, хто прийшов, той перший отримав. Це може спрацювати у місцевих м'ясних кіосках, але не в наших попередніх угодах про закупівлю. У договорі немає пункту про пріоритет, а також відсутня ієрархія чотирьох виробників. Підприємств. Із чотирьох заводів AstraZeneca два розташовані у Бельгії та Нідерландах, ще два – у Великій Британії. І в Брюсселі були вже готові заблокувати вивіз вакцин із ЄС. Так тільки проблема полягає в тому, що виробничі збої сталися саме на європейських заводах. І щоб AstraZeneca доставила обіцяний обсяг вакцин вчасно, їх потрібно завозити у Євросоюз з британських заводів. У контрактах перелічені чотири заводи, але не вказана різниця між британськими та європейськими. Британські підприємства є частиною нашої розширеної угоди про закупівлю, і тому вони мають бути задіяні. Та генеральний директор AstraZeneca уже пообіцяв Борису Джонсону, що вивезення вакцини з країни не буде. У Великій Британії, до речі, уже зробили щеплення 10% дорослого населення, тоді як у ЄС лише 2. І Брюссель вимагає поділитися препаратом, бо інвестував у розробку значні суми. Та поки що єдине, що дозволила AstraZeneca, це оприлюднити контракт. Ми вітаємо крок компанії AstraZeneca до більшої прозорості та її участь у впровадженні стратегії ЄС щодо вакцин. Ми також сподіваємось найближчим часом опублікувати всі контракти за розширеною угодою про закупівлю. У контракті хороших новин для громадян ЄС мало. Там йдеться про те, що AstraZeneca має постачати до Євросоюзу вакцини з європейських заводів і може використовувати інші потужності, щоб пришвидшити процес. Жодних зобов'язань вести препарат з британських фабрик там немає. Та попри все, в Брюсселі від ідеї заблокувати вивіз будь-яких вакцин не відмовляється. Бо тут ще ж і працюють підприємства Pfizer, з яких постачають сироватку до Великої Британії. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».